Міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик зустрівся з керівниками підприємств енергетичної галузі Прикарпаття, комунальної сфери, науковцями Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу та представниками місцевої влади. Очільник міністерства окреслив для присутніх основні стратегічні плани розвитку енергетики в нашій державі до 2035 року. На НАК «Нафтогаз України» Міністерство енергетики жодного впливу не має, констатує Ігор Насалик. А український потенціал запасу газу сьогодні використовується недостатньо, каже високопосадовець. Україна має запасів на один з захищених запасів. Хто з енергетиків розуміє такий вираз – захищені запаси. Майже 1 трильйон кубів газу. Можете уявити? Трильйон. Ми добуваємо 1,8% від захищених запасів. Середня країна, там європейська, яка видобуває, це в середньому плюс-мінус 12%. Норвегія добуває 16%. Щодо тарифів, зокрема на електроенергію, то 3 роки для населення вони не змінювалися, наголошує міністр енергетики України. Якщо у нас вугілля збільшилося з 1400 до 2800, якщо заробітна плата в енергетиці зросла на 93%, якщо газ зріс за цей період, за 3 роки, порахуйте, на скільки відсотків, якщо ядерне паливо збільшилось, якщо інфляція йшла в середньому десь 12-14%, то за останні 3 роки, ви бачили, що для населення до 100 кВт, хто розуміє про це, ми збільшили ціну, ми її не збільшили. В порівнянні це в 2,5 рази менше, ніж в Білорусі, і в 2,6 раз менше, ніж в Росії. Тепер Міністерство енергетики розробляє нову стратегію розвитку галузі в напрямку інтеграції з європейською енергетичною системою. Великого значення надають і відновлювальній енергетиці, але при цьому необхідно впровадити добове регулювання в систему споживання, щоб нівелювати дисбаланс, який вже сьогодні спостерігають. НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування» просто не виконали ті зобов'язання, які дала держава. Воно забрало всі ліцензії, маючи запаси, нічого не зробило для того, щоб використати нові технології. Тому ми зробили паралельно 12 зараз ділянок, які об'явили конкурсні засади, і де вже, так по секрету вам скажу, що входять передові американські і європейські фірми, які володіють абсолютно новими добувними технологіями. Енергетична галузь України повинна розвиватися на основі новітніх технологій, залучення інвестицій та створення повноцінного цивілізованого ринку для споживачів, переконаний Ігор Насалик.